Ця, що поблагословив цих своїх синів, вибраних до служіння лектората. Лектора, нехай ревно, звершуючи довірені їм обов'язки, проголошують Христа і віддають хвалу Отцю, який є в небі. Боже, джерело світла та доброти, Ти послав свого єдинородного Сина, Слово життя, щоб об'явив людям таємницю Твоєї любові. Благослови цих наших братів, вибраних до служіння лектора. Чини, щоб неустанно роздумуючи над Твоїм Словом, були ним сформовані і вірно переказували його своїм братам і сестрам. Через Христа, Господа нашого. Прийми книгу Святого Письма і вірно переказуй Слово Боже, щоб воно щораз сильніше діяло в людських серцях. Прийми книгу Святого Письма і вірно переказуй Слово Боже, щоб воно щораз сильніше діяло в людських серцях. Прийми книгу Святого Письма і вірно переказуй Слово Боже, щоб воно щораз сильніше діяло в людських серцях. Прийми книгу Святого Письма і вірно переказуй Слово Боже, щоб воно щораз сильніше діяло в людських серцях. Прийми книгу Святого Письма і вірно переказуй Слово Боже, щоб воно щораз сильніше діяло в людських серцях. Наймиліші, покірно просимо Бога, щоб обдарував благословенням того, кого обрав до служіння Аколіта і зміцнив його до вірної служби в своїй церкві. Найласкавіший Боже, Ти через свого єдинородного Сина довірив своїй церкві хліб життя. Благослови цього нашого брата, вибраного до служіння Аколіта. Чини, щоб ревно звершуючи служіння при ліхтарі і вірно роздаючи своїм братам та сестрам хліб вічного життя, він постійно зростав у вірі та любові для будування Твоєї церкви. Через Христа, Господа нашого. Амінь. Ця подія, власне, впровадження вас п'ятьох, Юри, Роберто, ти маєш Аколітат, Івана, Володю, Ігоря і тебе, Івана, Аколітат, є для нас таким важливим моментом, тому що ми бачимо, як Бог на кожному етапі відкриває нам свою любов. Перед другим кандидати на лекторів. Що саме відбувається сьогодні? Так, щоб ви зрозуміли. Ідучи логікою сьогоднішнього слова, бо це є важливе, щоб завжди бачити себе через слово. Бог дає це слово на кожний день, не випадково. Воно нам відкриває правду про нас, воно
правильні, аж ми в семінарі вчимося. Стільки людей нас формує, такий прекрасний осередок для нас створили, можна сказати, рай на землі. Тобто ми мусимо бути якісь особливі, як стільки для нас зроблено. А тут Господь нам каже, ні, ви є тими грішниками, митниками. І Бог вам дає цю любов, тобто йому це не мішає, щоб вам дати його владу над його словом, тобі над його тілом, Антоне. І тепер дуже важливо, щоб зрозуміти, ім'я цього митника Леві, він був з роду священичеського. Але це теж, якщо дослідно перекласти Леві, це є значення «був винний». Тобто, щоб ви теж зрозуміли, що за цим служінням лекторату і аполітату Бог хоче, щоб ви це не прийняли, знаєте, для власного задоволення. Або то так прийнято на формації, так як на початку перед месою